Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама». Інформаційну картину дня підсумовують Анна Герман та Оксана Фіновська. Коротко про головні події випуску дивіться уже за мить. Протест на підтримку українських заручників, волю військовополоненим вимагають хмельницькі пенсіонери. Ліки на тумбочку відтепер у Хмельницькій міській лікарні. За найнеобхідніші препарати пацієнти медзакладу не платитимуть. Про спорт. Команда «Хмельничанка» стартувала в вищій гандбольній лізі України. Волю військовополоненим вимагають хмельницькі пенсіонери. Вони приєдналися до міжнародного руху на підтримку українських заручників у Кремлі та на Донбасі. В обласному центрі на акцію вийшли волонтери благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Це люди похилого віку, які активно допомагають бійцям АТО. Припинити війну і відпустити на волю українських військовополонених. Саме з такими вимогами у 8 містах України сьогодні відбуваються подібні акції. У Хмельницькому зранку люди зібралися на Майдані Незалежності. Просто ми багато знаємо цих хлопців. Ми присутні завжди ще на Майдані, коли ховають наших бійців. І в нас болить просто душа, і тому ми прийшли. Ми виступаємо сьогодні проти політики Росії, яка отримує незаконно наших бійців. І взагалі ми хочемо миру для всієї України, і взагалі для всього світу ми хочемо миру. Ці люди – волонтери благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Усі вони пенсіонери, але намагаються, чим можуть, допомогти воїнам АТО. Ми не тільки тримаємо плакати, ми плетемо сітки, печемо випічку воїнам. Відвідуємо поранених у госпіталі, збираємо кришечки на цю програму протезування, приєднуємося до інших організацій по збору коштів. Організація дуже активно приймає роботу в соціальному житті країни, в тому числі і підтримуємо такі акції. На Майдан вийшли саме 10 жовтня, бо сьогодні розпочинається сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. І там розглядатимуть українське питання. До акцій протесту проти війни українців у різних державах закликала приєднатися народний депутат Надія Савченко. Це європейська акція, яку ми повинні підтримати. Ми хочемо, щоб в Україні був мир. Ми вийшли всі волонтери підтримати цю акцію, щоб швидше визволити полонених з полону. На території Росії та окупованих територій, за різними підрахунками, перебуває від 100 до 300 військовополонених. Усі вони повинні повернутися додому. І в цьому має посприяти міжнародна спільнота. Понеділкова акція – лише початок. 14 жовтня проти утримання українських заручників у Кремлі та на Донбасі виступатимуть у 16 країнах світу. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Посмішки, щирість та незламна сила волі – світлини, що вражають та надихають. У Хмельницькому презентували соціальний мультимедійний проект «Переможці», який ініціювали телеканал «1+1» та журнал «Віва». Він розповідає про бійців АТО та волонтерів, які втратили кінцівки під час подій на сході України. Загалом у проєкті представлено 18 дивовижних історій сучасних героїв. З 5 хвилин пенсіонер Анатолій Фатіїв на фронті з перших днів. Під Мар'їнкою він втратив обидві ноги, та не втратив жаги до життя і почуття гумору. Ним намагається зарядити й інших. Я став більш життєрадісний, більш життєлюбний, більш розкутий. Я кожного дня дякую Богу, я коли очнувся, потім більш-менш в себе прийшов після реанімації. Я понял, как прекрасен этот мир. Это пока заново не родишься, этого не понимаешь. Ще один герой проекту В'ячеслав Буйновський до Хмельницького приїхав за кермом авто. Та мало хто здогадується, що у чоловіка замість руки і ноги – протези. Ми не такі вже і особливі, не сильно відрізняємося. Проєкт таковий. Нужен для того, щоб показати, що ми можемо все те ж саме, що й остальні. Якби можна було відмотати час назад, Михайло Ващенко все одно пішов би на фронт. Те, що залишився без ноги, не біда, каже чоловік. Бо в інших є поранення й серйозніші. Для нього участь у проєкті – ще одна нагода підтримати побратимів. Я не маю права вмиватися. Я, допустим, вважаю, що яким-то чудним образом я вибрався з того місця, коли я вже сам для себе прийняв рішення, що вже все, закат трудової діяльності. Я думаю, вже не маю права тоді вже як-то назад. Ні шагу назад, тільки вперед. Ну і якби я допомогу ребятам, там, ну там, знаєте, там говорять, там, розговори, бесіди, психологи, реабілітація, все це
хорошо, но не в этом случае. Ініціатори проекту намагалися показати героїв АТО справжніми. Загалом у проєкті переможці 18 дивовижних історій сучасних героїв. Світлини мандрують Україною, аби змінити думку про людей із обмеженими можливостями. Маємо результат, тому що я спостерігаю навіть за своїми друзями, знайомими, за своєю сім'єю, за своїм чоловіком. Мені навіть здається, що вони самі не помічають, як змінюється їхнє взагалі ставлення до людей з інвалідністю, до людей на візках. Тобто все відбувається. Чим більше ми показуємо, чим більше ми бачимо цих людей на вулиці, тим швидше і змінюватиметься країна. За кошти від продажу спецвипуску журнала «Віва» на навчання до Канади відправили 5 лікарів-протезистів. В Україну вони повернуться із можливістю виготовляти біонічні руки. Сертифікат на профнавчання отримав і хмельницький протезист. А виставка переможців у Хмельницькій дитячій художній школі триватиме до 21 жовтня. Її відвідати можуть усі охочі з вівторка до п'ятниці. Тетяна Пресикар, Надія Куриляк та Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Ми продовжуємо подільську панораму. Далі у випуску дивіться про таке. Отримати кілька днів додаткової відпустки або як хмельницькі прикордонники заробляють бонуси за здоровий спосіб життя. Зима близько. У наступні кілька діб метеорологи краю прогнозують сильні дощі, шквальні вітри, заморозки та сніг. Про спорт. Команда «Хмельничанка» стартувала в вищій гандбольній лізі України. Ліки на тумбочку. Така соціальна програма запрацювала у Хмельницькій міській лікарні. Відтепер за найнеобхідніші препарати пацієнти медзакладу не платитимуть. Всі витрати взяла на себе міська влада. Програму в дії перевіряли наші журналісти. Микола Масловський – постійний пацієнт неврологічного відділення Хмельницької міської лікарні. 12 років тому у чоловіка був інсульт, то щороку йому доводиться отримувати підтримуючу терапію. За здоров'я пану Миколі доводилося викладати з власної кишені 2-3 пенсії. Однак цьогоріч, на подив чоловіка, найнеобхідніші ліки видали безкоштовно. До старшої сестри посилають. Я кажу, зачем? Просто ліки вам дадуть безплатно. Мене так, знаєте, шарахило. Я 12 років ні разу не отримав безплатні ліки. Дали цілу торбу, лікуюся. Задоволені медико-соціальною програмою самі лікарі. Якщо раніше без грошей на медикаменти вони не могли почати лікування, то тепер ситуація значно спростилася. Базовий пакет ліків під руками. Що входить саме в соціальний пакет, це входить і фізрозчини, і глюкоза, і системи, і шприци, перчатки, спірт, вата, перші необхідні ліки, анальгін, дімедрол, нож, папаверін і так далі. Тобто є перелік у старшої медсестри, по якому ми видаємо кожному хворому необхідні, згідно листка призначення лікаря, препарати. Безкоштовний набір медикаментів доступний як для тих, хто щойно потрапив до лікарні, так і для пацієнтів із хронічною формою хвороби. Пані Ольга отримує підтримуючу терапію вже багато років. У жінки діагностували діабет. Каже, перед кожним візитом до лікарні змушена була довго збирати гроші, та цього разу за лікування платити майже не довелося. Дивительно, з першого дня ніхто цього не чекав, я сама була просто поражена. За госбюджет, как мне объяснили, значит, нам выдали все лекарства полностью и сопутствующие, то есть и системы, и шприцы, і раствор, фізраствор для систем. В общем, все удивительно. Перелік безкоштовних препаратів знаходиться у кожній палаті. Такого лікування може вистачити як на кілька днів, так і на весь курс. Однак, якщо пацієнту потрібні ліки поза переліком, а ресурсів не вистачає, медики обіцяють допомогти. Збирається лікарська комісія в складі завідуючого відділення, начмеда лікуючого лікаря, і виноситься рішення про продовження його лікування з тієї чи іншої причини. Причина, відверто сказати, така банальна – відсутність коштів. Продовження лікування до повного його одужання. Це може бути і 3 дні, може бути 5 днів, може бути і 10 днів. Програма «Ліки на тумбочку» фінансується з Хмельницького міського бюджету. На базовий соціальний пакет виділили 3,5 мільйони гривень. Придбання ліків проводили через систему електронних закупівель «Прозоро», завдяки чому вдалося навіть зекономити 700 тисяч гривень. Їх медики планують використати на купівлю спеціалізованих препаратів. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.
У Хмельницькому військовому госпіталі хочуть встановити медичний ліфт. Лікарні він вкрай необхідний, бо по кілька разів на день пацієнтам доводиться ходити з поверха на поверх, а важких хворих персонал тягає на ношах. Про ліфт тут мріють давно, але все впирається у відсутність грошей. Волонтери вже навіть знайшли проєктувальників та монтажників, котрі готові частково пожертвувати власним прибутком, аби допомогти госпіталю. Долучитися до доброї справи може і кожен з вас, як саме дивіться у сюжеті Вікторії Паламар. Хмельницький військовий госпіталь. Щодня тут рятують десятки життів. Серед пацієнтів – і цивільні, і ветерани військової служби, і бійці АТО. Хворим, які ледь ходять, доводиться по кілька разів на день долати відстань у три поверхи з одного кабінету в інший. Важких пацієнтів персонал тягає на ношах або у інвалідних візках. Дехто з них на паличках, дехто на милицях, дехто потребує пересування на ношах. І це, звичайно, затруднює їхні процеси організації лікування. Тому ця проблема була давно нагальною, але, на жаль, тоді не сильно до неї прислухалися, і так от усе тягнулося. І дуже сильно ми відчули нагальну цю проблему з тих часів, коли почалась наша, так скажемо, війна. Волонтер Павло Гуцал добре пам'ятає, скільки сходинок мають ці три поверхи. Його дружина лікувалася у госпіталі. Медики витягли жінку з того світу. Щодня Павло Омелянович з дружиною на власні очі бачили, як важко санітарам і як боляче пацієнтам долати цю відстань. І тоді появилась думка, а чому мене носять? Так мені соромно. І плаче від цього. Невже тут не можна зробити ліфта? І я, лежачи разом з нею, побіг додому, взяв рулетку, заміряв, подивився інтернет, які ліфти бувають, і, оказується, ми вписуємося в цей прийом. Тобто роботи по самому будівництву ліфта тут мізер. Павло Гуцал уже знайшов розробників проектно-кошторисної документації, будівельників, які копатимуть шахту, і монтажників, які складатимуть ліфт. Його зголосилися змонтувати майже безоплатно. Гроші треба лише на матеріали. Ми погодилися, значить, за умови нульової рентабельності. Ми по собівартості монтуємо туди ліфт. І в подальшому будемо безкоштовно обслуговувати. Я переконаний, що добрі справи треба в своєму житті робити. Більше того, ці добрі справи робляться в нашому місті. У госпіталі місце під ліфт уже є, його розмістять тут, але треба викопати ще півметрову шахту. Він виглядатиме як оцей, але буде у четверо більший. На підприємстві, яке монтуватиме ліфт, переконують, що все зроблять красиво і якісно. Там будуть усі прилади безпеки, включаючи системи аварійного спуску, систему рекуперації, яка дозволяє заощадити велику кількість коштів на рік. Кабіна ліфта буде повністю автономна, буде подача свіжого повітря в кабіну ліфта. Але найголовніше – це гроші. Їх на цю добру справу поки що немає. Ціна питання – понад півмільйона гривень. Допомогти зібрати цю суму можуть усі бажаючі. То невже ми не зберемо на один автомобіль або, образно кажучи, на одну трикімнатну квартиру раді цієї благої справи? Я вірю в це. Є публічні люди, такі як депутати Верховної Ради, депутати обласної ради, депутати міської ради. Ми їх обрали, ми їм довіряли. Вони нам обіцяли, що вони будуть добрими, чуйними. Зараз у них є можливість показати цю чуйність, доброту і так далі. Щоб допомогти медичному закладу встановити ліфт, слід звернутися до благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини. Телефони на екрані. Благодійний фонд знаходиться там, де й військовий госпіталь. Волонтери та медики сподіваються, що до нового року омріяний ліфт у військовому госпіталі таки з'явиться. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску. В обласному центрі презентують пригодницько-фантастичний роман «Третій фронт» українського автора Владислава Івченка. Сюжет книги про невидиму війну за Україну. Головний герой Владюша Бар-Кончалаба потрапляє під одну з хвиль мобілізації. Проте замість служби в АТО отримує незвичайне і надзвичайне завдання, від якого залежить доля країни. Презентація «Третього фронту» відбудеться 12 жовтня о 18:30 у книгарні «Є» за адресою Проскурівська, 2. Як отримати кілька днів додаткової відпустки, спортивний розряд та задоволення? Про це знають курсанти та офіцери єдиної в Україні Національної академії Державної прикордонної служби. Самі підтримують здоровий спосіб життя і закликають до цього інших. Ще й бонуси при цьому отримують. Анна Михайловська продовжує тему.
8 ранку обласний центр ще й не проснувся, а прикордонники вже вишикуються на старт бігової дистанції. Першими стартують старші офіцери. Мета, відповідно, цих всіх змагань – це популяризація здорового способу життя, оцінка рівня фізичної підготовки персоналу, ну і, відповідно, спортивні змагання між курсантськими підрозділами. В залежності від результатів, які показує весь підрозділ в цілому, вони, відповідно, займають призові місця. Для кожної вікової групи, а також залежно від статі, визначена протяжність бігової дистанції. Найбільше 3 кілометри передбачено для чоловіків до 35 років. У результаті таких змагань кращі з кращих отримують спортивні розряди. За результатами цих забігів персоналу присвоюється, відповідно, перший, другий і третій спортивний розряд. Щодо спортивних звань, кандидат майстра спорту, майстер спорту, то вони виконуються на спортивних змаганнях, в спортивній формі одягу. А у нас персонал виконує масовий біг в військовій формі одягу. А ще непереможців очікують кілька днів додаткової відпустки. А для всіх спортсменів-прикордонників командування приготувало смачний пайок, гарячий чай і бутерброди. Не менш ефективним є в сьогоднішньому нашому спортивному святі – це забезпечення нашого персоналу на такому гарному, ясному дні, прохолодному повітрі, забезпечити гарячим чаєм, бутербродами, щоб підняти і бойовий дух наших військовослужбовців, а і потреби їхні, відповідно. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Хмельничанин виграв студентський чемпіонат світу з боксу. У Таїланді, де 5 днів тривали міжнародні змагання, переміг вихованець обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Мгер Оганесян. Він став першим серед боксерів вагової категорії до 64 кілограмів. Загалом на світовому чемпіонаті українці здобули 3 медалі – 2 золоті і 1 бронзову. 3 очки здобула команда «Хмельничанка» в першому турі вищої ліги чемпіонату України з гандболу. На рідному майданчику вона грала з командою «Спартак ДЮСШ-4» з Кривого Рогу. Перший змагальний день відбувся на користь місцевої команди, а от другий – перемогу хмельничанці не приніс. Першу гру ми зіграли, 5 м'ячів виграли, а другу – нічу. Тобто для початку це більш-менш хороший 3 очки результат, але от ми могли взяти 4. Багато другої гри ми не забили. Минулого року хмельничанка стала бронзовою призеркою вищої ліги чемпіонату України з гандболу. Цього року також розраховують на медалі. У сезоні 2016-2017 конкуренцію хмельничанкам складають 5 команд. Всі мають бути, всі головні конкуренти, але у нас на першу чергу це педуніверситет Тернопіль, сильна команда. Бровари, теж сильна команда, інтернат. В принципі, достойні всієї команди, тому що тут когось виділяти особливо немає різниці, бо один день грається хорошо, другий день не дуже. Так що тут сказати, що хтось сильніший, хтось слабіший, не можна. Хмельницький клуб «Поділля» зазнав чергової поразки в другій лізі чемпіонату України з футболу. У рамках його 13-го туру подоляни програли команді «Арсенал Київщина» з рахунком 3-0. У наступному матчі «Поділля» зіграє з івано-франківським клубом «Тепловик». Зустріч запланована на 15 жовтня. А 12 жовтня «Поділля» проведе черговий матч юнацького чемпіонату України з футболу. На виїзді хмельничани зіграють з командою «Львів», яка нині лідирує серед команд другої групи. «Поділля» ж знаходиться на 3-й позиції. За підсумками 3 попередніх турів змагань подоляни мають 5 очок. Нагадаю, 2 гри для хмельницької команди закінчилися нічиєю. А от матч 3-го туру чемпіонату проти «Мункача» з Закарпатської області приніс «Поділлю» першу перемогу в Ю-19. Получилося грати з цією командою з Мукачева, тому що ми накривали їх на кожному участку поля. Ми не проігрували боротьбу. Но команда у Мукачева дуже хороша. Вони грають комбінаційний футбол, вони дуже хорошо контролюють м'яч. У нас з цим виходить менше хорошо. Но що стосується боротьби, ми виграли боротьбу, мені кажеться, на 90%.
Вже завтра в оселях Хмельничан стане тепліше. З 11 жовтня житлові будинки в обласному центрі підключать до теплопостачання. У закладах соціальної сфери, а також в лікарнях, школах і садочках уже теплі батареї. Опалювальний сезон там стартував з понеділка. Синоптики тим часом прогнозують подальше погіршення погоди. У наступні кілька діб на Хмельниччині очікуються сильні дощі та шквальні вітри. І навіть заморозки та сніг. Тож подолянам радять діставати зимове взуття та одяг і готуватися до негоди. 11 жовтня на Хмельниччині переважатиме хмарна погода, вночі місцями невеликий дощ, вдень часом помірний дощ, вночі та вранці подекуди тумани, вітер південно-східного напрямку, вночі помірний, вдень поривчастий. Температура повітря вночі по області 0,5 тепла, в обласному центрі 2,4 тепла, вдень по області 7,12, в обласному центрі 8,10 градусів тепла. 12-13 жовтня очікується погіршення погодних умов. Дощі місцями сильні, 13-го з мокрим снігом. Поступове зниження температури повітря протягом доби до 1-6 тепла. 14-15 жовтня без опадів. Температура повітря становитиме вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, в день 3-8 градусів тепла. Такою була інформаційна картина понеділка 10 жовтня. Дякуємо, що дивились «Подільську панораму» і на все добре. Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. Софійський портал – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у Софійському порталі вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.